Та не хочу футбол грати на телефоні. Давай, і все, йду. Ну, сказав. Кий. Ззаду хий. Бачиш, що ти кажу? Вовка. Накидати. Дивись. Ай, блін, слабо. Оп, є, вдома. Пиш. Так, вдома треба. Ти мені треба, я тобі потопив. Клич їх, чув? Де? А ну сюди йди. Гран 3x3, тут маленьке поле. Іди сюди. Та хай сидять там. А вони хай путаються під ногами. Та... О, Ромка йде. Іди сюди всі. Цейлюк сюди пішов. Що ти їх... Як гомосеки ходити по своєму. Грай, паса. Та вони ніколи не розігняються. П'ять може ще разом. Ну да? Ззаді нього бігає, ззаді нього, не спереду. Ззаді, за спину. Підписи, диви. Рома, дві помилки дитячі. Я дома. Йой. Футбол граєш? Так. За нас. Сюди йди. Ні. Соні, я не йду. За вас двоє вони йдуть. Ні. Бігом сюди йде один друг. Добре, за нас. Месі і цей, і не Месі, йди сюди. Іди додому. Ото я, Рома і Талька. Почекай. Давай, грай, пас! Не хочуть, не треба. Давай, бігом до нас. Давай. Месі. Бігом. Та вони не хочуть грати. Сашка. Та вони не дуже граючі. Ну, вони не йдуть пиво. Почекай, ми пограємо 3x3. Може, пізніше вийде. Ну, де Віталік? Ой, бігом. Та хай сидять, посадять, подивляться футбол. Він пізніше прийде. Не спіши. Не! Добре, мамка, вставай, мамка, побіг! Я ж не вийшов. Бляха, там всі кита стіна, бляха. Рома, є свої, диви. Спіши. Диви. Добре. Давай. Який я рахунок? Одиною знаю. Коли. Не в трьох полі, а нас двох. Що на мене? Ні. Волка, на ворота. На стіна ворота, ти будеш вибігати, не розумієш, що вибігати. Ти не розумієш, що вибігати. Який рахунок? 1-0. О, вдома є. Веди, Іван. Бляха, бачиш? Рома, бери і пас. Там зробі толку мати. Дай. Ну, лиши. Тікай. Що ти робиш, Паша? Що ти робиш? Дав мене, де збив. Просто збив. Та я бачу на двох, хоч на тебе накинуть. Я буду дай далі. Добре, бачу. Направлюсь. Я узбив, ти розумієш? Ходи там. Ти ще йдемо? Один-нуль ми ведемо. На пас вийдемо. Іди на цьому підход, Іван. Ну що ж, держи. Давай, бігу. Іван, друга лінія, друга. Здай. Тихо, Рома. Вовка, дай назад, Вовка, блін. Ні, ти так не давай, ковички. Я хотів тобі дати, тільки це. Давайте це два тайми по 25 хвилин, чи ні? Чи так я? І є. Ха? До 5 голів перший тайм. І другий, і там до 10. Да. Добре, хай так буде. Хий, Вовка. Паша, назад. Ти його крізь, маленький, не спіши. Дякую, я зворів. Отак зворів треба, бачиш, він виходить зворів. Отак треба, Іван. О! Руки! Не бій. Так, молодець. Іван, рухайся просто. Іван, зберися, блін. Віталік не можна так довго спіти, не збігає, ви розумієте. Так, я ще почав поле одного. То зараз прийде Ілля. Вас хочу на тебе. На тебе. Ну, Іван, що таке? Бери, грай. Я довдив на всі ті сторони, всі. Пошлеться, придати.
Ви, ну, нападайте, ви що? Сенька ближче підходить. Творяш там! Ні, так кош зроби, ні. Прижати, нічого не буде. А для чого я дивлю? Для чого? Ну, неправильно робив. Для виду. Ай, йома, як? Куди ти йдеш, Ромка? Куди ви йдете? Ромка! Ну ви граєте по лоці, ні? Десь Ромка йде додому, так? Ви що, домой? Ідіть грати. А куди? А вони пішли, то що ти? Та вони п'яні алкаші. Ти пиво ходиш? То? Ти пиво? То пиво? Стих, блін, Тройка. Я позиції кричу, не пий. 3-0, у мене дубль. Тебе ж не говори. 5 мене. Ні, ти ж не забудеш. Гляньте, ти розводиш. Та хай розводить, що тобі? З іграками грайте. Руки! Тихо, осторожно. Добре. Паша. З іграками, кожен з іграком. Кожен з іграком. Рома, ти. Кидай, Іван, мені. Іван! Блін. Ай, тебе. Паша, вив. Воно мало за все гарно бути. А ти скине викрухи не пустили. Паш, мені, блін, що ти робиш? Рома. Назад, назад, назад. Назад, говорить. Вийшов? Ні, не вийшов, не вийшов. Іван, вертайся. Ні. Блін, це сьогодні. Три-ноль? Три-ноль. Три-ноль. Добре. Потапчук, іди сюди. Потапчук! З іграком кожен. О! Не можу ти давай! Давай. Вийшов м'яч. Ні. Ну то там ваш м'яч, то ж від нас. От тапчу! Ти сюди! Хай ти. Назад. Потапка! Іди сюди! Ну дай, де не кричить! Що? Що ж так близько? Дома, Паша, дома. Сам, забач. Ти чє? Близько ти. Ой, бляха, що я думаю, ти Рома? Твою дивізію. Виходь!
5, Волка, виходь! 5-0. Міняємося? Так. Ну граємо, граємо. Граємо, не міняй! А? Не міняй. Ні. Я щось зіграю. Суху, бля, що за фігня? 5 метрів. Він, Вовка, дав йому пас. Ні, то я дам розвести йому. Вовка, не носи, бля. Іван! Та я, ну, понімаю, що мені не так бігає. Ай, вибач, дам бухому. Грай, так грай. Вовка, пас, пас. Бий, блядь. Ні, Ром, не лупи. Ну, спини його лучше. 5-0, в мене хет-трик. Бляха, Іван. Вон не забігай за спину йому. Вовка, виходь. Блядь, думав, тут ти. Не, ой-ой-ой! Ого, Вовка, ти мене дивуєш. О! Добре дав. Сам. Найвар! Бляха, Іван! Ти не устав! Я! Бляха! Паш, ти не устав! Кажу я! Думав, попаду! Ага. Якраз м'яч під ногою, ти... Паша, 6-0! 5-0! 6-0! Я! Що? Добре, давай! Я на воротах! Рома, ну ти Рома. Да, ми не ся води. Дай, ти в нього 5, Іван. Ти, Іван, я тут. Куди? Ти ж не йому. Бляха, муха. Ну. Я, Паша, не так хотів зробити. Я хотів, щоб ти тако набіг на нього. Було файно. Ще б чуть-чуть достав би. Сідай, Іван, нижче. Іван, сідай до тюника. Ой, до цього. Смоля. Я включаю. Іван. Ай, вибач. Я! Ти куди ж ти припихаєшся? Що там, в цьому? Він не заб'є. Тише, ну, Паша! Ти не страхував. Давай, Іван. Я на ворот. Не падай духом. Да. Ні. Дай, ти ззаді, пасу. Я буду ззаді на ворот.
що, нападати, хлопці? Так, ти чого не приє? Є! Бля. Іван, дома! Сім нуль у мене покер. Дивись мене. Ай, йома. Успіше, дивись, дивись, дивись. Прости, прости. Та ну не блін, ну. Та-да-да. Пей. Та шо це? Нахня. Ні-ні-ні-ні. Ти бачиш ду? Ні. Там не було там, де ви казали, там вже було. Де? Там де? А, там буде? Вже буде? Вже буде крова. Опа! Це так... Нащо ти робиш? А? Нащо знімаєш? Хай буде. Вовка, бляха, сюди йди! Сім нуль, у мене покер. Зараз невеличкий перерив.